Починаємо. Холодильник у нас під колір дивану, диван під колір полу. Диванчик, ох, який м'який диванчик. Щоб на тому диванчику ти ще медовухню випити, яка на цьому каміні. Щоб камін розколити, щоб якийсь буде шашлика жарити. Ах, ну медовухні це, але ладно, я тут просто ремонт робив. Ну нічого. Значить так, підлога, плитка, щоб дров не горіло. Ідемо далі, йдемо далі, далі, далі. Далі це у нас вхід, ну там шапері. Це, ну правда, потолки, так само полички. Давайте зайдемо в ванну. Так, це у нас ванна. Ванна, відразу душ, ну я не знаю, так, ну, там можна сказати, можна сказати. Так, перегородка. Так, це у нас унітаз. Так, далі йдемо, йдемо, йдемо. І саме цікаве в нас умивальник. Супер. Так, далі йдемо по кімнатах. Йдемо по кімнатах. Така підсвітка, ну включили, правда, трохи очі б'є, але ну, ще страшно. Так, одна кімната. Така простора з огромним вікном. Сонце б'є звідти, сонце б'є звідси, все продумано, зимою завжди тепло, літом, правда, жарко трохи, ну нічого страшного. І ще одна така сама кімната. Тут якась зроба йошка стоїть. Знов те саме, шафа купе. Вмонтована відразу на стіну. Все просто супер. Так, йдемо, щоб подивимося задню сторону каміна. Подивіться, який вигляд звідси має. Такий будинок. Так, заходимо сюди. Тут також поличка, плитка до каміна, можна спину гріти собі. Ну, хтось собі буде гріти спину, ну і точно не я. На жаль, ні. Так, вікно. Ну все, в принципі, по будинку. Якщо тако глянути, значить, звідси. Тут все просторо, довгі, ну бачите, так по довжині виходить. От. А тут взагалі. Тут густина. Ну, тут ще я так зрозумів, що тут ще не меблювалися. Ну, тут, звісно, кругом природа там ще. Цей. Так що, такий от вийшов будиночок.